Судове засідання оголошується продовженим. Розглядається апеляційна скарга про Пушника Бакунця на постанову судді Яворівської районної суддівської області 22 грудня 2015 року. На судове засідання на сьогодні викликалися скаржник, його представник, прокурор. Прокурор на з'явився, так? Так, дякую. Оголошується клопотання. Впровадження апеляційного суду Львівської області знаходиться справа за апеляційною скаргою Бакунця на постанову Яворівського районного суду Львівської області 22 грудня 2015 року. Розгляд справи призначено на 29 лютого 2016 року о 13 годині. Прошу відкласти розгляд справи на інший день у зв'язку з неможливістю з'явитися на розгляд справи у цей день. Також повідомляю, що 25 лютого 2016 року я не зміг затриматись на розгляд справи, оскільки о 14 годині 00 хвилин мені необхідно було з'явитись на засідання виконавчого комітету, що підтверджується протоколом засідання виконавчого комітету Яворівської міської ради. Додані документи. Випис протоколу засідання виконавчого комітету Яворівської міської ради Львівської області від 25 лютого 2016 року. 26 лютого 2016 року Бакунець. Сьогодні 29.02 наш канцелярія. Думка прокурора про можливість розгляду продовження вірніше розгляду справи відсутності скаржника та його представника. Вашу честь, статтю 2068 цитувала наразі як особи обов'язковою. Єдине, що просила би суд попередити про що у разі ніякого може бути застосовано при органу поліції. Скільки може бути раз питання? Зрозуміло. Значить, суд вирішив справу судом відкласти, оскільки продовження розгляду участі правопорушника подальні кадрові справи неможливо. Попередити скаржника, що у випадку без поважних причин на наступне судове засідання до нього може бути застосований привід через уваження поліції. І відкласти справу на 3 березня 2016 року, це в нас буде четверг на 10 годину. Занотували собі, так? У цій справі ця року.